часи, коли Ісус Христос жив на землі, сліпота людей була ще більш поширеною, навіть, чим зараз. Ну, по-перше, це було пов'язано з тим, що лікування очей тоді було не таке належне, як зараз, і навіть якісь прості інфекційні там, чи бактеріальні запалення очей могли приводити до втрати зору. По-друге, Палестина більш жарка країна, і сонце там дає такий більш сильний, нещадний навіть блиск. А в ті часи люди також ще не зробили такі прості пристрої, як сонцезахисні окуляри. І ті, хто довго знаходився на відкритому повітрі, працював на полі десь, також мали через це певні ускладнення і навіть втрату зору. І тому, читаючи Євангелія, є такі непоодинокі, а навіть часті випадки, коли ми бачимо, як людей незрячих приводили до Ісуса Христа. Бо тільки Він міг їм зарадити і зробити для них ось це диво повернення зору. Один із цих випадків є особливим, який я сьогодні прочитаю, і записаний від Євангелія від Марка, 8 розділ. Особливим, тому що навіть особливим серед всіх інших зцілень, які є в Євангелії. Не тільки незрячих, а взагалі любих зцілень. Він особливий тим, що це єдиний випадок, записаний в Євангелії, де Христос зцілює людину не одномоментно, а якби в два етапи. Євангелія від Марка, 8 розділ, 22 вірша. І приходять вони до Вецеїди і приводять до нього сліпого, благаючи, щоб доторкнувся до нього. І взявши сліпого за руку, він вивів його за село, послинив йому очі, поклав руки на нього і запитав: «Щось бачиш?» Поглянувши, той каже: «Бачу людей. Бачу, мов дерева ходять». Потім він знов поклав руку на його очі, і тоді той прозрів, одужав і побачив усе виразно. До Христа приводять незрячого чоловіка. Приводять якісь його друзі, ті, напевно, кому він довіряв. І навіть, можливо, то була їхня ініціатива, а не самого цього незрячого чоловіка. Можливо, вони йому розповіли, що є така особлива людина. Можливо, чи Божий пророк, чи навіть в їхній увазі це Христос, який робить дива. І вони його приводять, тому що він не міг сам прийти. Приводять і ставлять перед Ісусом Христом. Але коли вони поставили його перед Христом, написано, що Христос уже сам бере його за руку. Не вони його ведуть далі, а він сам бере його за руку і відводить в таку, можливо, більш затишну місцевість, поза населений пункт, за село. І це вже була точно особлива віра чи довіра цього незрячого до того, хто бажав йому щось зробити. Якщо до Христа привели його друзі, яким він довіряв, то далі друзі залишаються осторонь. Христос говорить: «А йдемо зі мною». І довіритися незнайомому чоловіку — це означало, що я довіряюсь тобі, я піду за тобою, я лишаю своїх друзів і піду за тобою. Не знаю, куди ти мене поведеш, і не знаю, що ти мені зробиш. Та, можливо, в житті цього чоловіка був випадок, коли
Хтось незнайомий пропонував йому подати руку, а потім йому підставив ногу. Незряча людина, вона не захищена. Але він довіряється Христу і довіряється, щоб Христос робив те, що він вважає за потрібне над ним. Ну, навіть коли ми десь йдемо до якогось лікаря, ну, наприклад, просто там до стоматолога, то ми узнаємо, що це за лікар, чи можна довірити йому свої зуби, чи не буде нам боляче. Ну, це нормально. А незрячому чоловіку віддатися повністю, це говорить про його довіру. Я довіряю тобі, Христос. Веди мене, роби зі мною, що ти бажаєш. І Христос робить таку процедуру, знаєте, щось там над його очима працює, слинить їх, і ти бачиш, і виходить диво. Я бачу, але щось не виразно. Бачу людей, каже, ніби дерева, але чи мов дерева, але я розумію, що це не дерева, бо вони ходять. Можливо, цей чоловік втратив зір на протязі життя свого, і він мав досвід, і його пам'ять пам'ятала, що це таке зір 100%. В своєму житті він міг бачити дерева, але також він міг бачити людей. І то, що він зараз побачив, Господи, я бачу, але щось не виразило. Якісь силуети рухаються. І якби вони не рухалися, я міг подумати, що це дерево, але вони рухаються, і розумію, що це якісь люди навколо мене ходять. Але Господь не сказав йому, ну, в принципі, і це непогано. Знаєте, якби незрячий чоловік міг бачити хоч щось, навіть хоч так, він би був вдячний своєму лікарю необмежено. Але Ісус говорить, так, да, це добре, але цього недостатньо. Бо все, за що Христос брався, він приводив до досконалості, до ідеалу. І тоді знову Господь кладе йому свої руки, і після другого разу написано, що він побачив усе виразно, усе абсолютно ясно, на 100%. Взагалі, ця історія, як і інші дива, які робив Христос, вони говорять про те, що Ісус дає фізичне зцілення. В повній мірі ми це отримаємо, коли будемо з ним на небесах. Але також ці історії мали якесь таке духовне значення, бо сам Христос порівнював людей, які в нього не вірують, які не бачать в ньому Христа, він порівнював їх з незрячими. Чи говорив, що вони духовно незрячі. Є біля нас багато людей, і набагато більшість з них духовно незрячі. Духовно незрячим людям треба допомогти прийти до Христа. Вони самі не знають дороги. З них треба молитися. Їм треба говорити, що є Господь. Їх треба побуджувати йдемо зі мною. Але ми можемо їх запросити, чи допомогти їх привести в зібрання, чи розповісти їм про Євангелію Христову, але щоб увірувати в нього, потрібно їм особисто довіритись. Щоб трапилось зцілення, потрібна особиста віра. Так було в житті цього чоловіка. Але також чи дивно, що ось цей двохетапний процес для того, щоб він побачив все виразно. Можливо, ця історія також мала такий якийсь певний духовний урок для учнів, тому що зразу же після цього випадку написано, що Ісус іде з учнями далі, і його мета – попасти в Кесарію Пилипову. І там по дорозі, коли вони йдуть в Кесарію Пилипову, відбувається розмова Ісуса з учнями. Ісус запитує їх, а за кого люди мене вважають? Ким вони вважають? Є я. І були різні відповіді там. Можливо, дехто думає, що ти пророк.
Дехто визнає тебе за більшу, дехто за меншу. Каже, а ви за кого мене вважаєте? І тоді Петро як озвучує голос, вперше озвучує голос, напевно, колективну думку апостолів. Каже, ми вважаємо, що ти Христос, ти Христос. О, оця назва, що ти Христос, проголошена Петром, ну для нас вона звична, а ким же він є? Він є Ісус Христос. Але тоді це було особливе Боже об'явлення для Петра і учнів. Тому що Христос – це не прізвище Ісуса, а це той титул, яким, ну, дослівно можна перевести для нас, на нашу мову, помазанець. Це той помазанець, якого очікували євреї, як те, що має відбутися пророча Божа обітниця, і Бог пошле на землю свого особливого царя, помазаницю, Божого царя, який принесе євреям виповнення всіх Божих обітниць, і вони тоді по-справжньому заживуть, і він їх приведе по-справжньому до Господа. І коли він говорить, що ти Христос, Петро говорить, я вірю, що ти є цей Божий помазанець, якого ми всі очікуємо. І Ісус говорить, да, Петро, дійсно, тобі мій батько відкрив. Ти це зрозумів, і ви це зрозуміли. Це говорить про те, що вони духовно прозріли, вони бачать, ким є по-справжньому Христос. Він є Ісус Христос, Божий помазанець. Вони бачать. Але далі розмова продовжується. Ісус говорить, ви вірно це побачили, але знаєте, що мене чекає? Ось я маю піти в Єрусалим, і там в Єрусалимі будуть знущання, страждання, і моя хресна смерть. І тоді Петро говорить, ні, Господи, ні, Господи. Написано, що він став йому прирікати, говорить, таке не може бути. Почав йому перечити. Почав ніби спорити з Христом, говорить, Господи, таке не може бути. Я бачу, що ти Христос, але я не бачу тебе на хресті. Я не бачу тебе розп'ятого. Таке не може бути. Знаєте, що відбувається те, як в цій історії. Учні прозріли, але вони побачили Христа, але ще не бачать його виразно. Не бачать те, що він має бути на хресті розіп'ятим. І тоді Ісус говорить їм, з вірша 34-го, і покликавши людей та своїх учнів, сказав їм, хто хоче йти за мною, нехай зрішається самого себе. Візьме свій хрест, йде за мною. Ісус говорить, якщо ви по-справжньому маєте бути моїми учнями, то знаєте, що не тільки хрест очікує мене, а очікує всіх тих, хто буде за мною слідувати, моїх послідовників. Тобто, я маю страждати, але і ви маєте страждати. Ну, учні це зрозуміли не того самого дня. Ось це повне прозріння відбулося, коли він помер і воскрес. І коли він воскрес, ще являвся їм. Івана оповідає, як Ісус говорив їм ті пророцтва, що так мало відбутися, і тоді вони їх збагнули, тоді вони зрозуміли. Тоді вони зрозуміли, що дійсно така була Божа воля для Христа, для цього помазанця, прийти і страждати, і померти за гріхи людей, і воскреснути. Тоді вони збагнули. І також тоді вони нарешті збагнули, що і їх така доля очікує, бо вони за ним слідують. Бо коли його розпинали, вони всі порозбігалися і не готові були страждати. Але коли вони це зрозуміли, що така для нього Божа ціль і для них, вони стали мужніми і відверто і сміливо йшли за Господом. І навіть тоді, коли їх не просто гнали, а більшість апостолів повбивали за те, що вони вірили в Христа. Думаю, що
християни 21 століття частково чи переважно схожі на апостолів, які повірили в Христа, але ще не бачили виразно, що ця віра принесе і для них. Ну, ми конечно, безумовно віримо, що Він Христос. Ми безумовно віримо, що Він має страждати, але не так багато в цілому з нас розуміють, що не тільки Він має страждати, а й ми, якщо йдемо за Ним, маємо страждати. Ось це ми не бачимо виразно. Ну, можливо, не всі з нас бачать виразно. Не завжди ми так це усвідомлюємо. Ми не завжди ми бачимо ось цю таку нерозрівний зв'язок, який має бути між Христом і нам, між Його життям і нашим життям. Між тим, якщо Він страждав, то і ми маємо страждати. Тут, на землі. А ось благословіння на спасіння відкриється тільки вічність. Якось у нас таке дивний зір. Ну, Христос, ти маєш страждати на землі, а ми на землі маємо ніби царювати. От ми увірили в тебе, у нас тепер має бути все гаразд. Ти нас захищає, ти нас благословляє, ти нас давай нам все необхідне, оздоровлюй нас, забезпечуй нас. Але це не так. Якщо ми йдемо за ним, він нам відкриває, що і ми маємо страждати. І хрест, про який він говорить, це не хрестик на грудях, а це такий великий брус на спині, який давить, який пригнічує, який дає страждання. Ось що значить хрест. Можливо, Господь бажає, щоб ми вже зараз бачили все ясно. Він готовий класти свої просвяховані руки знову на наші духовні очі, щоб, дивлячись на світ і на себе через його рани, ми також ясно і виразно розуміли своє життя. І в якійсь мірі страждання, які приносить нам війна, вони допомагають через Божі руки, поставлені на наші очі, допомагають нам виразніше розуміти своє життя і з готовністю нести страждання. В Нагорній проповіді Ісуса Христа є такі дві ілюстрації, які Він приводить про одних і тих самих людей, релігійних, набожних. Дві ілюстрації, які показують, мали б їм показати, що у них духовний зір неналежний. Ісус докоряє найрелігійніших людей того часу, фарисеїв, книжників, і говорить, що у вас є проблеми. Ви бачите, але не виразно. Євангеліє від Матфія, 6 розділ, вірш 22. Світильником для тіла є око. Тому якщо твоє око буде чистим, все твоє тіло буде світлим. Тобто, якщо ти бачиш світ неналежно, то проблема в тому духовному зорі. А ось цей вислів Христа, він говорить посередині абзацу, де Ісус докоряє ось цим набожним людям, що вони були сильно прив'язані до багатства. І говорить, що так не може бути. Він говорить, їм не збирайте собі скарбів на землі. Бо де ваш скарб, там буде ваше серце. Далі він говорить тим, що не можете служити Богу і мамоні. І посеред цих висловів Ісус говорить про зір. Те, що ви піклуєтесь про себе і про земне, говорить, що у вас є вади зору, духовного зору. Знаєте, є така вада, як короткозорість. Людина гарно бачить на коротку дистанцію і погано далеко. Оце така духовна короткозорість. Ви не бачите неба і не думаєте про небесні скарби, а ви тільки думаєте про земні ваші потреби, про потреби тілесні. І ваше життя
Це турбота про земні речі, а не про Божі. І це реальна і серйозна проблема. Якщо ви думаєте за земне, то ви не Богу служите, ви не Божі. От війна також лікує нас від цього, коли ми дещо втрачаємо. Коли ми показуємо, наскільки земні речі короткочасні, і можна все втратити в одну мить. Далі, в цій самій проповіді, Ісус знову говорить їм, якась, знаєте, якась дивна проблема. Ось вони короткозорі, а ось вони стають далекозорі. І це також проблема. Тобто, коли потрібно бачити свої земні тілесні потреби, вони короткозорі, а коли потрібно побачити духовні проблеми, то вони свої не бачать, а чужого бачать. Навпаки, стоїть далекозорість. Для тіла вони бачать хорошо, гарно, близько, щоб своє тіло бачити. А коли за душу, навпаки, зір мінявся. Матвія 7 розділ. Там розмова йде про те, щоб не судити. З 3-го вірша. Чому ж бачиш скалку, що в оці твого брата, а колоди, яка в твоєму оці, не відчуваєш? Або як скажеш своєму братові, дай витягну скалку з твого ока, коли ось колода в твоєму оці? Лицеміри, спочатку вийми колоду зі свого ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з брата, з ока брата твого. Але якби духовна проблема та сама, хоча ось це зір ось так от міг мінятися, але це проблема егоїстичного серця, яке думає тільки за свої тілесні бажання і за свій комфорт, і не бачить своїх влад. Себе він так бачить, так поблажливо. Це в мене такий характер, у мене така ситуація, я по-другому не можу поступити. Тому виправдовує свої якісь недоліки, а недоліки брата, навпаки, так прискіпливо бачить, краще, ніж свої. І готовий їх виправляти, а свої не виправляє. Це вся остання така далекозорість, що бачити чужі проблеми, а не свої, нагадує мені друзів Йова, які прийшли йому помогти. І вони так бачили його вади, навіть ті, які не були. Можливо, це десь теж мені нагадує, як десь християни, які десь живуть в сусідніх країнах, бачать, що відбувається в Україні, і кажуть, ну, це ви такі грішні, це вам так треба, ви це заслужили. Безумовно, ми грішні, безумовно, ми заслужили, це однозначно. Але вони так само заслужили, і то, що ця башня впала в Сіламську у нас, а не у них. Це не робить їх кращими. А робить їх схожими на друзів Йова, які потім в кінці кінців Бог сказав, хто прав, хто винуват, і за кого треба молитися, і всі за чий духовний стан. Післання до Ефесян. Я така розлога молитва апостола Павла за цю церкву, за тих віруючих. І він молиться за їхній духовний зір. Він молиться за християн, за ті, які увірували, за ті, які вже прозріли і побачили Бога, але молиться за те, щоб їхній зір став краще. І Ефесянам 1 розділ, з вірша 17. Щоб Бог Господа нашого, Ісуса Христа, Отець Слави, дав вам духа мудрості і відкриття для його пізнання. Дав вам духа мудрості і відкриття для його пізнання. А вони вже ж його пізнали. Пізнали. Але молиться, щоб вони пізнали через Боже відкриття його Бога краще. 18. Просвітивши очі вашого серця, ваш духовний зір, щоб ви знали, якою є надія його покликання. Яке багатство слави його спадщини у святих? І яка неосяжна велич його сили в нас, котрі віримо в дію могутності його сил? Щоб бачили Бога краще, і, по-друге, щоб бачили вірно
Це як відповідь на ті проблеми, які Христос відкриває на горній проповіді про духовний зір. Щоб бачили небо краще, і небесні скарби краще бачили, і служили Богу за ці небесні скарби, а не за земні потреби, а також, щоб вони краще бачили Божу силу в собі, яка необмежена Його сила в нас, що може нас змінювати і перемінювати, і освячувати. Щоб ми бачили ще раз небесні благословіння нас краще, і їх очікували, їх збирали. А по-друге, щоб ми бачили, як Бог може нас ще більше змінити і дали Богу нас міняти. Бачили свої недоліки і використовували Божу силу, щоб їх змінювати, щоб Христу уподібнюватися. Можливо, такою молитвою варто молитися і за, не тільки за ефесян, а і за мови рівчан, нам за себе. Бо можливо бачити і бачити як найкраще, як, наскільки ми можемо в цьому земному тілі. Я вчора пізно ввечері вернувся з поїздки, з якою їхав разом з нашим Вінницьким медичним центром. Ми знову були недалеко біля Херсона, це раз село Посад Покровське, яке одне з найбільш постраждалих і зруйнованих Херсонської області через війну. І там приймали людей, і ну, там були такі гарні, гарні лікарі, яким сім'я Лученків, був брат Андрій, гарний узіст, і були гарні обстеження. Але знаєте, що мене дивувало, що я біля них там якийсь там, ну, колись був фельдшером, бо не зараз, да? І просто перевіряю зір, де йде окуляри. А до мене найбільше бажаючих. Завжди, це не тільки зараз. От я приїжджаю, найбільше пацієнтів приймаю я. А чому? Тому що виявляється, що в мене є те, що люди найбільше хочуть отримати. Люди більше всього хочуть бачити виразно, ясно. І це так просто одні окуляри ти вже бачиш. Просто ці там окуляри, які там стоять зовсім небагато. Тобто, якщо людина так турбується, щоб бачити ясно земні речі, то наскільки ми повинні турбуватися, щоб бачити ясно Бога, розуміти Його волю і Йому бути вірними. І Христос пропонує нам, Він є той, хто нам допомагає. Пісні до Лаодикійської церкви, це пісня написано в книгі Об'явлення, сьомий з семи пісень, Ісус докоряє тій церкві і говорить, що ти в неналежному стані, ти не розумієш, як ти духовно ослаб. І от, і досить просто, прийди до мене. Я дам, в мене є мазь, якою ти помазуєш очі і будеш бачити. І далі говорить, кого я люблю, того докоряю, тобі треба покаятись. Прийди до мене. Просто визнай, що в тебе щось не так. Побач свої проблеми, і я допоможу до них. В нашій історії це ще не людина, яка була незряча, а потім стала частину зряча, але не в повній мірі. Мені подобається його відвертість. Знаєте, він міг якось так сказати не відверто, але він би від цього програв. Коли він побачив людей, як ніби і порівняв їх з деревами, які рухаються, він це сказав. Він сказав, Господи, вже так добре, я бачу, все гаразд. Господи, я бачу, але розумію, що це ще недостатньо. Я сказав, будь ласка. Я кладу свої руки знову на тебе, і ти побачиш ясно. І нам треба бути такими відвертими в своєму духовному житті. Говорити, Господи, я ще не такий. Я потребую твоєї сили, твоєї помощі, повного прозріння. Зміни мене. Але є ще одне, це останній текст, який я читаю. Ми повинні розуміти, що ось ми в процесі на землі, в процесі освячення і в процесі покращення зору, але в повній мірі, ми побачимо по-справжньому, як потрібно, Бога і зрозуміємо те, що Він робить, тільки на небесах. Ось цей
двохетапний процес прозріння можна порівняти з тим, що ми на землі маємо тільки перший етап, але коли раз Бог візьме на небо, ми тоді побачимо все ясно і виразно. 1 Коринтянам, 13 розділ, вірш 12. Це Павло говорить і за себе. Апостол Павло, який мав такі великі об'явлення про Бога. Тепер бачимо, як у дзеркалі неясно. Ну, порівняю і скажу, що тоді дзеркала були набагато гірші по якості, ніж зараз. Коли писав Павло це писання, тому він так порівнює. Тому що зараз дзеркала робляться з скла, а тоді робили металеві. Ще не було технології скляної. І просто метал відполіровували. І людина дивилася туди і бачила своє зображення. І це таке поліроване металеве дзеркало не давало тої ясності, яке ми зараз бачимо себе в дзеркалі. Воно майже ідеально. Був силует, але ось це не було те, що бачили очі виразно. І тому Павло порівнює, що тепер ми бачимо і розуміємо Бога і те, що Він робить, як у дзеркалі. Неясно, невиразно. Тоді ж це він говорить про вічність. Тоді ж обличчям до обличчя. Тобто, як ми своїм 100% зором бачимо зараз речі, так тоді ми зрозуміємо Бога і побачимо Його. Тепер знаю частково, а тоді пізнаю так, як і сам був пізнаний. Тобто, як Бог зараз нас бачить досконало, нас повністю розуміє, так майже в такій мірі, чи в такій мірі ми зможемо зрозуміти Бога і бачити Бога. І книга об'явлення закінчується описом стану християн, віруючих, які попадають на небеса. Там є така фраза «і побачать його обличчя». Побачать по-справжньому Бога, зрозуміють його. Тому нам треба бути смиренними зараз на землі і розуміти, що наше розуміння Бога і те, що Бог робить, це подібно тому, ми бачимо ніби якісь людей як дерева. І якщо хтось похваляється, що він все розуміє і знає всі пророцтва, всі тайни минулого і майбутнього, і я думаю, що це тільки якась гордість, а не правда. Тому що навіть Біблію, яку нам Бог відкрив, ми не знаємо в повній мірі, а тільки частку свого розуміння фізичного і того, як нам Бог відкриває. І якщо пощера це всі відповіді на всі питання про те, що Бог робить на землі, я думаю, що там є хибні відповіді. Бо ми бачимо тільки частково. І навіть те, що відбувається зараз, ми не можемо в повній мірі збагнути, чому так. Чому так в нашій житті? В моєму житті, чому на Україні так, чому, можливо, так в Ізраїлі. Але тоді ми зрозуміємо і Бога ідеально, і то, що Він допускав і робив на землі. Звичайно, зло, яке ми бачимо, це не Бог робить. Не Бог буває, а дьявол буває, і налаштовує на ненависть, сатанинську ненависть. Але Бог допускає це в певній мірі і до певного часу, і в певних кордонах. І навіть те, що він допускає, може нам послугувати на спасіння і на відродження, і на духовний ріст. Тому нам треба якнайкраще пізнавати Бога зараз. І просити Його, щоб Він нам відкривав і давав нам ясність. Але ми повинні розуміти, що є певні межі. Ми повинні бути в цьому процесі, але цей процес залишиться не раніше, як він прийде за нами і дасть нам нові тіла і візьме до себе на небеса. Тому просимо Бога, щоб Бог дав нам такий зір, щоб люди для нас були не як ходячі дерева, яких не жалко зрубати, кинути під ноги і затоптати. А щоб ми бачили людей вже зараз, як людей, і столували їх, любили їх. Бо любов – це те, що нас уподібнює.